Дорогі літа, непорочні, любов, ми з тобою мир, рід довговічний. В дітях утіху і нев'янучий вінець слави. Сподоби дітей їхніх, побачити дітей своїх, охорони їх від пересудів людських і дай їм від роси небесної та від достатку земного. Збагати дім їхнім пшеницею, вином та оливою і всяким добробутом, щоб при потребі і іншим подавали, пошли їм і тим, що з ними все, чого вони просять для спасіння. Бо ти, Бог милостивий, щедрий чоловіку любий і тобі, слава воссилаємо, бо спочатком дім отцем і спросятим благим і животворцем твоїм духом, і не повсякчаді на віки віки. Амінь. Господи, помолимо. Господи, помилуй. Господи Боже наш, тайно і непорочно шлюбив, священно здійснителю і тілесно законодавителю надміння, охоронителю діли житейських благів у пораднику. Ти сам, владико, на початку сотворив чоловіка, поставивши його царом над усім творінням, і сказав, ну добре буде чоловікові самому на землі, сотворив йому помічницю, подібну до нього, і взявши одне з робер його, створив йому жону, а там же побачивши її, сказав, ще кість від кості моїх, і тіло від тіла мого. Жоною вона називається, бо від мужа свого вона взята. Тому залишить чоловік роща свого, і матір, і прилучиться до жони своєї, і будуть вони обоє, як одне тіло, і когось з'єднав Бог. Людина хай не розлучає, сам і нині владику Господи Боже наш, пошли свою небесну благодат на цих рабів твоїх, Андрія і Юлію, і дай рабі твої ці усьому коритися мужеві, а рабу твоєму, чому бути головою жони.